Художники з Тернопільщини та Львівщини експонують свої картини про Соломію Крушельницьку. У трьох оглядових залах обласного художнього музею розмістили 54 роботи, пов'язані з її життям і творчістю. На виставку, присвячену 150-й річниці від дня народження співачки, прийшла тернополянка Марія Федорів. Мені дуже подобаються картини, мистецтво. Коли я спостерігала з цими картинами, тут так відчувається душа самого художника, художників. Подобається спостерігати за мистецтвом інших людей та надихатися самі щось творити. Диптих «Народження батерфляй» Джакомо Пуччіні на цій виставці представив заслужений художник України Микола Шевчук. Каже, малював акварелью. Власне, там розвинута тема створення самої опери. Коли Джакомо Пуччіні в перший раз її презентував, був засвистаний і потерпів фіаско. Але завдяки допрацюванням і виконанню головної партії в опері Соломією Крушельницькою, саме цей твір, і, як ми бачимо, з лялечки метелика батерфляй розкрив свої крила, власкала і став всесвітньо відомим. Ну, також в цій роботі є по темі сама історія проживання Соломії Крушельницької в Італії. Автор ідеї створення виставки про Соломію Крушельницьку – художник Орест Скоп. Каже, над виставкою майже рік працювали 12 митців. Ми не відбирали художник, художники взяли тему, а ми вже дивились. Ну, от, скажімо, бачите, тут є опера Соломея, а тут таке абстрактне рішення – Ірод, Іродиха, танець Соломеї. Тим словом, не зупиняли художників в їхній формальній вираженні. Кожний від щирого серця хотів якось до цього приєднатися. Перед тим, як розмістити картини в художньому музеї, виставку експонували у Львові, розповів директор музею Григорій Шергей. За його словами, в Тернополі вона діятиме місяць. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.